Всім привіт, мої шановні друзі! Я таки, все ж таки, починаю проходити ігрушку Return to Castle Wolfenstein. Це одна із перших частин. Доволі ігрушка вже не нова, старенька вже, їй вже 22 роки, 2001 року. Ще коли я ходив у школу, на моєму першому комп'ютері персональному, це була одна із перших ігор, яку я боявся грати. Ну як боявся, було трішки страшнувато. Тоді ж мені було, десь я не пам'ятаю, в класі 5, десь я був в 3, щось таке. І тільки я починав її проходити, і закидав її відразу. Пограв півгодинки і все. Ну я нічого не пам'ятаю про неї взагалі. Ігрушка, кажуть, цікава. Да, графіка не така, як зараз, але не в графіки ж суть, так же ж. Графіка це таке, це сприймається на око, главне сюжет і так далі. Давайте подивимося, що у нас тут. Так, система. Тут все стоїть на високих. Зараз ми чутливість мишки оберемо. Де воно тут вбирається, не знаю. Так, система управління. Движення. Ага. Ну, в общем, тоді все. А як? Так, обзор, бінокль, движення, стрільба. Атака, перезарядка, автосмена, контрол, обзор, бінокль B, різне. В общем, ігрушка тут німці, фашисти, якісь паранормальні зомбі і так далі, якесь паранормальне явище. В общем, фантастика із примісю нацистів. Давайте почнемо. Виберіть уровень сложності. Ну давайте на самій легкій складності, тому що я знаю, ці шутери там олдскульні, в них не так і легко грати. Давайте на самій легкій, не буду я заганятися. Так, загрузочка йде. Так. Заставочка. Войдите. Да, Джек, есть какие-нибудь новости? Да, сэр, мы только что получили зашифрованное сообщение от Кеслера, нашего человека из Крайзо. И? Оба агента были схвачены и удерживаются в замке Вольфенштейн. Черт, созывай совещание, Джек. Да, сэр. Что ж, джентльмены, теперь разберемся совсем поподробнее. Что мы упустили? Вот то, что мы знаем. Это замок Вольфенштейн, находящийся в горах на севере Германии, собственность Гиммлера. Мы давно знали о существовании замка Вольфенштейн. Мы только недавно получили сведения от наших агентов из немецкого сопротивления о том, что там проводятся странные оккультные ритуалы. Эти лица входят в недавно созданную Гиммлером паранормальную дивизию СС, небольшую, но элитную группу, состоящую из людей с IQ выше среднего и занимавшимися ранее оккультизмом и паранормальными явлениями. Во главе стоит вот эта женщина. Кельга фон Булоу, наш человек в Крайзой из одной деревни ниже замка, информировал нас, что она и другие члены дивизии были недавно доставлены туда. Человек с моноклем — это Вильгельм Страссе, также известный как Голова Смерти, яркий, но жестокий ученый, возглавляющий отдел особых проектов Гиммлера. Особых проектов? Это так неопределенно. Мы знаем, что он занимается разработками различного нового оружия, включая исследования ракет. Ходят слухи, что там ведутся сверхсекретные разработки химического и биологического оружия. Прелестно.
Но на сей момент мы не знаем, как это связано с масштабными археологическими раскопками около замка Вольфенштейн. Итак, новое вооружение, ракеты, химические и биологические исследования, а теперь и оккультизм. Все это ни о чем не говорит. Поэтому мы послали туда наших парней. Джек, что мы можем сделать? Мы можем послать спасательную группу. Или? Или ждать и надеяться, что они выберутся сами. Как скажете, сэр. Что ж, я думаю, нам лучше подождать. Тому сідайте зручніше, шановні мої друзі, заставочка пройшла. Так, завдання перше. Зловіщі слухи. Частина перша. Побіг. Прикази слідуючі. Проникніть в замок Вольфенштейн і розслідуйте повішення активності паранормального діла СС. Соберіть всю інформацію, яку знайдете касательно вищевказаного діла СС і їх діяльності в этом районі. Кеслер, ваш связной, является членом немецкой группы сопротивления под названием «Крайзой». Ему удалось частично проникнуть во временную штаб-квартиру паранормального отдела СС и получить ценную информацию, касающуюся его деятельности. Встретясь и с Кеслером в деревне около места проведения археологических раскопок, он представит дополнительную информацию касательно вашего задания. Помните, если вы или агент один будете захвачены, попытайтесь вырваться любой ценой. Приказ номер 71 остается в силе. Если вас схватят и будет существовать вероятность того, что вы можете выдать информацию касательно вашего задания или ОСА, покончите с собой, приняв таблетку цианида. Как всегда, если вы будете разоблачены, ОСА отречется от того, что знает о вас и вашем задании. Удачи! Задачи. Вот что бы то ни стало, вырветесь из темницы. Найдите вход в нижнюю часть замка. Так, ясненько. Так, ну перед тим, як почати, я вам скажу, що там більшість проти, щоб я проходив цю ігрушку, та й взагалі, напевно, щоб я проходив ігрушку на каналі, різні ігрушки. Але, звиняйте, шановні мої друзі, є невелика кількість людей, моїх підписників, шанованих, як кажуть, що хочуть, щоб я пройшов саме цю ігру. Тому, якщо вам не подобаються всі мої проходження, просто зайдіть, поставте вподобайку, будь ласочка. І мені буде приємно, і вам це буде не тяжко. Так, у мене не ігровий канал, але все ж таки мені подобається так періодично проходити різні, як кажуть, взагалі я люблю логічні ігри, як ви знаєте, але і люблю такі шутерки, і старі, і олдскульні. Ну, побачимо. Взагалі-то, я вас не буду слухатись. Ну добре, давайте почнемо. А можливо, можливо, ті, хто не любить взагалі проходження ігор, можливо, вам і сподобається. Давайте. Що тут таке? Входите, сержант, входите. Як завжди, якийсь вчений, що з головою не дружить. Как прикажете, гердоктор. Приведите другого. С этим почти закончено. Яволь. Яволь. Фашисты. А в нас зараз рашисты. Ну что ж, попробуем еще раз. Гірше, ще гірше, ніж... На кого вы работаете? Фашисти, які були у Другій світовій війні. Нічого. І ідіоти кажуть на нас, українців, що ми нацисти, ну, просто нонсенс. Опа, а це вже ми, головний герой. Так. Чутливість мишки не дуже така, дуже, точніше, велика. Давайте збережемо гру, напевно, зараз. Ім'я. Так.
напишемо Ukraine. Так, збережем. Так, опції. Система. Так, зараз почекайте. Якщо ми так поставимо. О, так, так, начебто і краще. Так, що в нас є? Люгер. Поїхали. Мій начебто ще більше стало. Ну це взагалі треш. Хто ж там кричить так? А так. Ні, трішки більше. Вибачайте, тому що потрібно спочатку це все налаштувати. Так, напевно. Так. О, так краще. Зачинено. Паутинням взялося все. Так, ну що тут? Хто кричить? Ау! Да, да. Да, да. Да, да. Ах, это ты. Приведи другого и возьми этого со стола. Доктор Си. То есть бежи. А у вас все доктор в порядке? Си. Ага. Иди сюда, иди сюда. Это американец. Иди сюда. Американец. Американец. Так, що ми тут бачимо? Рапорт о допросі. 17 марта 1943 год. Допрашуваємо неізвісний. Допрашуваючий доктор Зі. Із допрашуваємо удалось получить крайне мало інформації. Через нього було пропущено 77% стандартного тока перед тим, як він скончався. В потайному кармані його обуви ми обнаружили таблетку цианіда. Ця находка заставляє нас повірити, що він і його сообщник були шпіонами, работавшими вместе, хоча ми ще не определили, на яке агентство вони, возможно, працюють. Надіюсь, отримати кращі результати від його сообщника. Время смерті. Допрашуваємо 15.35. Тобто це ми. Сообщник. Так, що ми можемо тут робити? Нехай. Вибачай. Що вам тут? Патрончики є якісь? Аптечки. Тут, до речі, аптечки можна брати, як в старих добрих іграх. Як не побачив. Зачинено. Ага. Кнопочка. Та здохни ти вже. Навіть можна кидати, дивіться. Інтерактив якийсь є. Аптечка, ну у мене 100%. А як можна, на яку кнопку можна зберігати гру? На F5, здається. Напевно, на F5. Так. Да, F5. Зберіг гру. О, оце вже круче. Що в нас тут можна робити? Я взагалі не пам'ятаю. Я давно це ще був. О. Я вам розповідав, що в школі ще проходив цю грушку. Грушку. Патрони, напевно, потрібно економити.
Я волі. Ну, і зберігати гру частіше, тому що можуть і прибити. Хоч і легка складність, але все ж таки. Здохни, фашист. Ну, сирена, жесть. От і сирена. Куди мені йти? Сюди? Поки що терпімо. Поки що терпімо. Так, це я виключу сирену. Нам дуже дають багато... А, хто стріляє, дивіться. Дуже дають багато патронів. Будемо бігати, а що робити? Так, тут ми все. Наверх, вниз. Тут я був наверх. А, там іще було вниз. Давайте наверх збігаємо спочатку. Ні, ігрушка дуже класна. Ну тоді була вона чомусь страшна, не знаю чого. Бо там буде підземелля, де я доходив. Там були, типа, скелети, здається. Ну, зараз виглядає просто така, знаєте, ностальгія. Так, тут я не був. Що ти тут розминаєшся? Стоїть, розминається. Фашист. Фашисти. Аптечок у нас вистачає. Так. Нам здається сюди. Закрито. Іще нижче. Напевно так. Ахтунг, ахтунг, увага, ахтунг, здається. А, тут я був же. Ти що? Для всего личного состава охраны от майора Юргена состояние боеготовности. Как вы все знаете, паранормальный отдел СС имел ошеломительный успех при последних раскопках около деревни. Между тем, Хельга фон Блоу была сильно недовольна уровнем охраны замка Вольфенштейн и деревни, прилегающей к месту проведения раскопок. Хочу лишний раз подчеркнуть, насколько большую важность имеет эта операция для Рейха. Недавно были обнаружены двое шпионов, пытавшихся проникнуть в замок. После случившегося я предупреждаю вас, что в случае обнаружения любой бреши в охране, вызванной личным составом, виновники будут подвержены самым жестоким мерам наказания. С уважением, майор Вильген Юрген, командир охраны, замок Вольфенштейн. Так, ясненько. Давай я трішки приберем музыку, тому що щось чересчур... Вот так давайте. Волає сильно. Давайте ще раз пробіжимо, тому що я щось запутався. Ой, упав. Ой, жесть. Який я дебіл. Добре. Бачите, в чому фішка старих ігрушок, тому що тут їх падаєш, знімається здоров'я. І нормально так знімається. Нічого, будемо старатися. Будемо привикати.
Давайте спочатку, що тут наверху. Що в нас наверху? Тут ми все облазили, начебто. Ага. Можливо, тут. Чи що? Ага. Чи граната? Ну, якщо я впаду, я розіб'юся. Угу. Ага, ось все, бачу все. Це вже я. Так я тут був. Який сенс. Так, ладно. Ага, сюди, сюди. Зрозуміло. Зрозуміло. Туди можна чи сюди? Така музика, ну я її прибрав, тому що вона трішки в'їдає в мізки. Дохне. Дохне фашист. Там хтось зверху стріляє чи що? А, хтось знизу стріляє. Адольф Гітлер. Такий як Путлер, да? По суті. Куди ти? Здохни. Ну, якийсь офіцер. Мінус один. Мінус два. Аптечки в нас повно вистачає. Ще? І ще там хтось? Мінус три. Хто іще? Не знаю, чи мені пригати вниз, чи... чи обійти. Тут в нас немає нічого. Давайте підемо вниз, спустимося. Ух ти! Поки що нам це не потрібно. Давайте побіжимо внизу. Понизу. Що в нас тут? Оце сюди спуск ідеш, виходить. Зачинено. То прийдеться там, напевно, спускатися. А, бачите, як здоров'я внизу, в лівому внизу углу. Як біжиш, припустимо, то, бачите, набирається. То знижується здоров'я. Прикольно. Для того часу. 2001 рік, уявіть, ігрушка, ну блін. Взагалі бомба, навіть зараз граєш. Щось у ній таке є. Ну, рицарі, вони не встануть. Не підуть. Рицарі. Ой-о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 й. Тут полить у мене. Блін, здоров'я мене з'їло, блін. Це куди? На вулицю. І ще хтось? І що? Ага, є, бачу. Бачу. Гранатку, можливо, кинуть. Одну. Підривався, ні? Ти заховався. Офіцер. Жесть, який тут буде. Да уж. Скрізь ці портрети висять. Замок Вольфенштейн. Що в нас тут нічого немає секретного? Ага, дивіться ось. Я реально не знав. Давайте подивимося, що в нас тут.
Пацани тут ще є, пацани. Пацани-пацанчики. Ага. О, можна перекусити замість аптечки. А тут я не був. Чи був? Не був, бачите? Патрончики зараз позбираю. Чисто випадково знайшов ту. А, почекайте, почекайте. Це, напевно, я закінчив главу чи що? Побіг? Давайте я не буду. Я хочу подивитися, що я там відкрив. Таємне. Мені ж цікаво просто. Що ж це за... А, таємний вхід. Ну, гроші, ніфіга собі. Ну, золото. Знайшов золото, ще й таємний вхід знайшов. Гуляючи. Так, що у нас там по часу, вже півгодинки ми бігаємо приблизно. Ми побігли. Напевно, ми першу главу пройшли. Время 18.29, 18.30, цілі. Бачите, ми пройшли першу частину, напевно. Типа втеча із замку, напевно, ще не знаю. Так. Знаєте, дуже цікава ігрушка. Я думаю, що вам теж дуже сподобалося. Давайте прочитаємо, щоб в наступній серії, як кажуть, коли я буду випускати, не читати це вже. Задання перше, ну, задача остається та сама. Частина друга. Центральна часть замка. Прикази слідуючі. Проникніть в замок Вольфенштейн і розслідуйте повищення активності паранормального відділу СС. Соберіть інформацію. А, це саме. Ясно. Задача. Найдіть вход на канатну дорогу. Ось така ігрушка, шановні мої друзі. Давайте на цьому закінчимо. Пишіть в коментарях, хто реально, ну, дивиться мої проходження і підтримує український контент, український лесплей, взагалі відеоігор. Я з задоволенням буду проходити цю ігрушку. Підтримуйте мене фінансово, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже-дуже величезний стимул. Ставте вподобайки, навіть якщо ви не любите відеоігри. Поширюйте це відео. Напишіть коментар будь-який для просування цього відео. Ну, що вам скажу, дуже буде багато відео, які ви любите про Україну і так далі. Все, як кажуть, в старому стилі, залишається. Я дуже вас люблю, шановні мої друзі. Давайте до нових зустрічей. Думаю, скоро випущу і другу серію, третю і так далі. Побачимо. Давайте, всім пока, до побачення. Дякую, що мене взагалі дивитеся. До нових серій. До нових зустрічей на каналі, шановні мої друзі.